Жовтень – всесвітній місячник шкільних бібліотек. Для головного хранителя книг це час посиленої роботи, а для дітей – творчої ініціативи. У навчально-виховному комплексі «Школа гуманітарної праці» підготували цілу низку розважально-пізнавальних заходів – конкурси, фотовиставки, семінари, літературні ігри – все, аби зацікавити та залучити дитину до читання. Уже в третій раз у нас буде так комплексно проходить этот месячник. В течение месячника у нас будет целый комплекс мероприятий. Это будет и читательская конференция запланирована. Поговорим о чтении со старшеклассниками. Запланирован конкурс «Я и книга», фотоконкурс «Я и книга». Открываем мы наш литературный конкурс, посвященный, он будет длиться аж до января. Посвящений Таврійському краю. Те, що бібліотека – місце тихе, проте не нудне, говорять і вихованці школи гуманітарної праці. У шкільній книгозбірні учні завжди знаходять літературу до душі, в тому числі і останні новинки. Я взагалі обожаю чтение, я збираюся багато читати книг. Раніше, звісно, не так увлекався, але от где-то от в початку літа дуже багато взяв літератури, бібліотеки. Місячник шкільних бібліотек у гімназії традиційно розпочинається із зустрічей із цікавими та успішними людьми. Зокрема, 9 А пощастило познайомитись із досвідченим педагогом Наталією Невярович. Школа гуманітарного труда славиться своїм інтересом к літературі не тільки програмний, школьний, але і внешкольний. Здесь все напоєно воздухом любви к літературі. Это чувствуется. Мы решили с ребятами поговорить на тему образ книги, библиотеки и образ книги в трагические периоды войны. Так получился, на мой взгляд, интересный разговор. Столько эмоций пробегает по глазам, просто замечательно. Так слушать могут только те, кто уже имеет практику своей души читать, мыслить, переживать и уже готов сам литературному творчеству. В эпоху информационных технологий библиотека, как и раньше, остается центром интеллектуального развития. Что бы ни говорили скептики и фанаты технического прогресса, обычная паперовая книга все одно залишатиметься найкращим подарунком и основным джерелом знань, переконані фахівці. И библиотеки никогда не спорожнеют. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».